15 робочих місць для людей, які хочуть безкоштовно удосконалити свої вміння у швейній майстерності, створили в межах коворкінгу на базі клубу «Прометей» у Івано-Франківську. За словами керівниці проєкту «Safe4U» Ольги Фіщук, тут місцеві жителі та вимушені переселенці можуть пошити виріб з нуля. Каже, поштовх до реалізації проєкту зробила війна. Східна частина України, яка так історично склалася, мала дуже сильно розвинуту швейну промисловість, постраждала найбільше. Тож велика кількість релокованих підприємств, багато майстринь, які змушені були залишити свої домівки, приїхали до нас в місто Івано-Франківськ. Тож у нас виникла ідея, щоб створити простір, де майстрині зможуть пройти і розвиватися в своїй професії. Голова наглядової ради західноукраїнського кластеру індустрії моди Юрій Самець каже, основна мета проєкту – магнітити людей до швейної галузі. Додає, аналогічний проєкт буде й у Львові. У Львові цей проєкт створений на базі бібліотеки. То ми в міській бібліотеці змінили призначення, це тепер буде фешн-бібліотека. Там буде фешн-література, буде аналогічний коворкінг, буде місце для зустрічей, буде фотостудія, буде електронне дзеркало для представлення колекцій. Директорка департаменту освіти та науки міської ради Вікторія Дротянко каже, з 1 березня на базі коворкінгу запрацює швейний гурток для дітей. Бо в цьому закладі є відповідне обладнання і відповідна техніка. І що важливо, завдяки співпраці з громадською спілкою, діти зможуть безкоштовно навчатися на відповідних курсах по шиттю. За словами директорки Центру дітей та юнацтва за місцем проживання Лесі Зваричук, на базі коворкінгу навчатимуться 2 групи по 10 дітей в кожній. На даному етапі ми маємо вже, що виявили бажання 2 вчителів, і ми будемо зараз проводити з ними співбесіду, оскільки ми очікували, щоб можна було відкрити цей простір. У швейний коворкінг Safe4U можна прийти за попереднім записом. Проєкт втілюється підтримку програми розвитку ООН. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.